Вітаю всіх в студії ТБ7. Мене звуть Руслан Расулов, я народний омбудсмен України. Сьогодні у мене буде коротке звернення, і воно стосується підприємців. Підприємців України, які займаються і зовнішньою діяльністю, ну і які працюють на теренах України. Загалом, моє звернення буде стосуватися малого і середнього бізнесу. Я хотів би нагадати, що у нас сьогодні, що ми сьогодні маємо. Фактично, ми сьогодні маємо знищення підприємництва як напрямку діяльності. І я вважаю, що це вже воно даже переходить уже не ранг проблеми, воно вже переходить в ранг катастрофи. І якщо сьогодні підприємці не порозуміються один з одним і не почнуть один одного підтримувати, ми з вами будемо мати фактично знищення. І знищення економіки малого і середнього бізнесу. Я не хочу там малювати чорні картини, але нагадую, що попередні наші зйомки була зустріч з підприємцями спілки «Жовтнева», це Майдан на Політесі, який переріс протистояння підприємців проти мера Кличка, переріс отакий Майдан на Політесі, станція метро «Київський політехнічний інститут». При зверненні цих підприємців до мене я очолив цей Майдан. І ми продовжуємо сьогодні виборювати фактично права, конституційні права не тільки людини, не тільки громадянина України, киянина, але і підприємця. І цей Майдан дуже цікавий тим, що там акцентована вся проблематика економіки зараз столиці Києва і України загалом. Але за цей час, мені дуже прискорбно це казати, що за цей час при знищенні більше, ну це по заяві мера, 6700 мафів, які зачищені, жодні групи підприємців не приїжджали і не поєдналися з діючим Майданом на Політесі. Тому, шановні підприємці, я нагадую, що проблема тих, хто тоне, це проблема тих, хто тоне. Це не проблема тих, хто на плаву, на яхтах, на катерах і на авіалайнерах. І хочу пропозицію надати вам наступну. Ми будемо планувати найближчі 2-3 зйомки робити іменно, що стосується проблеми підприємництва. Я прошу вас долучитися до цієї програми зі своїми пропозиціями, приїхати у нас до студії. Мої координати ви бачите, напишіть мені, будь ласка, або електронною поштою, або поєднайтеся до Фейсбуку. І ми з вами будемо мати декілька альтернатив для продовжування економічного зростання малого і середнього бізнесу. Нагадаю для тих, хто бачить мене перше, що при Інституті народного омбудсмена існує спілка народних підприємців. Народних, я підкреслюю, народних підприємців. Ті, які живуть і працюють за Конституцією України. А не по тих законах варварських, які, каже, фактично знищують у нас підприємницький рух в Україні, які сидять на відкатах, які сидять на тих платежах смотрящим там, і всім іншим. Таку хибність треба змінювати. В голові спочатку повинен появитися механізм реалізації згідно Конституції своїх прав, в тому числі і підприємницької діяльності. Тому що можна підкреслити, не хочу казати погано про тих людей, які сьогодні очолюють спілки, асоціації, там Оксана Продан або там Кінах. Я не хочу вже, ми про це казали десятки разів, воно не цікаво. Ми кажемо про те, що сьогодні той бізнес, який не війшов, і ті підприємці, які не війшли в так звані списки мера або в списки асоціації підприємців України, говорять, вони працювати не будуть. Вони фактично, говорять, викинуті. Вони антиконституційним способом просто не то, що лишені в можливості робити свою роботу. А так, як говорить, є багато проблем сьогодні в Україні на внутрішньому ринку, тому що він монополізован. А я ще не кажу про те, що говорить зовнішній ринок. Ми відкрили ворота на зовнішній ринок, і тепер у нас польські яблука коштують дешевше, ніж українські яблука. Як це можна зрозуміти? Економічна модель дуже проста. Тому, шановні підприємці, моє звернення до вас, до всіх підприємців України.
зроблено при Інституті народного омбудсмена альтернатива. Тобто це спілка народних підприємців, які працюють на громаду або на громади, в даному випадку на громаду України і на громади, територіальні громади своїх сел, селищ, міст і містечок. Давайте ми з вами всі поєднаємо свої зусилля, зустрінемося, вас почують в ефірі, і буду не тільки я проголошувати о тому, що давайте будемо виборювати свої права конституційні як громадян, так і людей, людини загалом, але й будемо продовжувати зростання економіки України. Зрозумійте просту складову. Якщо я буду працювати безпосередньо, знати, що мій відсоток, тобто налоги, які ми платимо, буде йти в громаду, і воно дійсно не піде на карман мерові, перові або серові, а буде йти в цю громаду, я буду знати, що 3 гривні в мене пішло на школу, 5 гривень в мене пішло на медицину, 6 гривень у мене пішло на дороги. І це буде прозоро, і звіти ці будуть робити ті люди, яким я довіряю, проблем у нас не буде. Тому бажаю всім гарного здоров'я, настрою, ну і поєднуйтесь. Я чекатиму на тиждень, щоб ви писали протягом тижня листи мені і звернення, і ми з вами обов'язково зустрінемося тут у студії. Всім щастя!